Неспокійно цієї ночі було на Хущині. Там, в селі Монастирі, сталося займання в будинку, яке досить швидко поширилося на дах. Це помітили сусіди, тож одразу повідомили про подію до ДСН з Закарпаття. Знаючи, що в будинку можуть знаходитися власники, вони зайшли всередину, розбудили господарку та винесли з хати 4 її дітей. Прибувши на місце події, хуські вогнеборці в апаратах захисту органів дихання та зору прийнялися до гасіння та одночасно стали на захист 2 сусідських будівель. Щоб ліквідувати пожежу на площі 80 квадратних метрів, бійцям загалом знадобилося 1 година та 20 хвилин. На щастя, обійшлося без постраждалих, розповіли в головному управлінні ДСНС України в Закарпатській області.